Музеї, культурні центри, символи, серіали все це важливо. Але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державу. Отже, я запропонував главі уряду два кроки: перший знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге. Попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.